Суд не з'явився патрульний, службових, буцімто, якихось необхідностей, немає цього відео. Які можуть бути ще виклики, якісь застереження у цій справі, щоб її затягнути і не дати їй вчасно вирішити і встановити справедливість? Фактично, нам цей запис потрібен, тому що машина патрульна поліція їхала якраз на зустрічі, вона фактично з того відео зафіксувала рух транспортних засобів, тим більше і включення відповідних спеціальних сигналів і спеціальних звукових сигналів, світлових сигналів безпосередньо швидкої допомоги. Тому цей запис можливо. Місяць, то що кажуть про те, що її немає, цей запис, буває таке, що вони зберігають більше, тому казати, вони і мають зберігати більше, тому цей запис має бути, і я думаю, що ми його знайдемо. Не боїтеся, що його видалять, скажуть, що просто він вже ліквідовано? Це не буде критично, однак в нас є інші записи, які є в матеріалах справи. Ми додатково ще надамо їм оцінку, тобто оглянемо додатково допомогу суду для того, щоб прийняв об'єктивне рішення. Лікарка старша бригадиця прийде в суд, як ви думаєте? На сьогоднішній день вона знаходиться на лікарняному. Ми будемо просити дуже її для того, щоб вона прийшла, тому що фактично вона приймає рішення, дає вказівку водію про вимкнення і звукових сигналів, і світлових сигналів. Тому її допит нам важливий. Тому ми будемо просити її. Вона не дуже, звісно, в неї залишилися не дуже приємні спогади про це. І вона, наскільки нам відомо, бажає звільнитися, однак будемо просити. Дякую.